Шановні чернівчани, буковинці, ми разом з дітьми вирішили зустріти 2017 рік як рік іноземних мов. Каріна, have you got a pet? I have got a dog. And you? Женщин. Женщин. Che cosa vuoi mangiare, Gali? La pizza. La pizza. Welche Farbe magst du den Himmel malen, Vladimir? Blau. Blau. А тепер побажаємо всім добрим людям повне ліс.